В нас є міністр зараз, просить, і я пропоную піти на зустріч, переставити питання, четверте зараз поставити. Це питання про можливості подолання наслідків посухи за рахунок резервного фонду державного бюджету та програм підтримки виробників СГ-продукції. Нема заперечень? Нема. Ігор Ростиславович, будь ласка. По подоланні посуху питання досить конкретно поставлено, виділення з резервного фонду. Ну, як ми знаємо, дійсно, що південь України, особливо Бессарабія, суттєво постраждала від посухи цього року, і це другий рік підряд, що така, скажімо, ситуація відбулася. На жаль, відповідь на питання, чи можна використовувати було кошти з резервного фонду для компенсації витрат, відповідь була не можна. І дійсно законодавство забороняє використання коштів з резервного фонду для компенсації приватним компаніям на безповоротній основі. Тому, виходячи з тої ситуації, яка склалася, ми почали реагувати в форматі, яким чином дати можливість врегульовувати такі питання в майбутньому і не допускати їх. З цією метою було декілька речей. Теж дякую і комітету, і був проголосований закон, який сьогодні підписаний президентом, який дозволяє в майбутньому використовувати кошти, які є в державному бюджеті, не з резервного фонду, а ці, які є на дотації, виділяються для компенсації таких чи подібних подій. Зворотньої дії, зрозуміло, що такого закону немає. Проблематика в майбутньому буде зрозуміло з кількості коштів, тому що такі події, як засухи, вони є масштабні, і об'єм затрат, які понесені були аграріями по різних оцінках, там коливались там від мільярда до 6 мільярдів. Зрозуміло, що це є масові події, і вони мають теж прецедентний характер. Тому, виходячи з того, як ми опрацювали для того, щоб в майбутньому ці речі врегульовувати правильним шляхом. Це тільки один механізм через доступне страхування ризиків. Значить, зараз законопроект, він, скажімо так, не самий простий. Декілька місяців опрацьовувався в різних міністерствах, в тому числі з Національним банком, страховими компаніями. На наступному тижні ми плануємо його винести на Кабмін, проголосувати, який дасть можливість в наступному році з державною підтримкою дати механізм для аграріїв, в першу чергу, які будуть потребувати і будуть в ризиковій зоні. Кошти плануємо, виходячи з бюджету, який до другого читання 4,5 мільярдів підтримки аграріїв, наш розрахунок в районі 700 мільйонів гривень для компенсації саме для агрострахування. Що додатково було зроблено по аграріях для півдня, це ми максимально, по суті, ну, не можна сказати в ручному режимі, але намагалися сприяти використанню програми і 579, і доступу до кредитних коштів в рамках аграрної підтримки і компенсації відсоткових ставок. З тих, які аграрії, які мали кредити, ми говоримо по Одеській області, була підключена державна адміністрація, зрозуміло, по збору інформації, і 80%, Тарас може точніше, порядка 80% всіх звернень, які були до нас доведені, ми в тій чи іншій формі сприяли для того, щоб аграрії попали і отримали позитивне рішення від фонду підприємництва, який в Мінфіні, це так звана програма 579. Тобто 80% було позитивних відгуків. Зрозуміло, що це не для всіх стало актуальне, були різноманітні теж нюанси, але цей інструментарій, який ми мали на той момент, коли виникла посуха, ми його використали. На майбутнє також у нас появився вже інструментарій так званих портфельних гарантій. Він був буквально там десь місяць тому підписаний, і ми минулого тижня, Мінфін разом з нами розробив вже порядок, і ми будемо мати можливість надавати портфельні гарантії. Що це означає? Це означає, що банкам будуть надаватися гарантії для підприємств чи організацій,
які не мають достатньо застави. Тобто, чому я це акцентую? Тому що саме от такі речі, які пов'язані з посухою чи з іншими катаклізмами, передбачається, що для підприємства не може взяти фінансування під будь-які проценти, тому що банк просто не дає, оскільки немає, зрозуміло, формати застави. У нас, знову ж таки, інструмента не існувало в природі для того, щоб ми могли такі речі давати. Зараз цей інструмент є. Дискусія, знову ж таки, є по запуску, бо запустити, ми, як розуміємо, мати одну справу теоретично, друга справа практично запустити. Будемо над цим працювати для того, щоб цей інструмент став дієвий для різних випадків. Це не зроблено було саме під аграрії, цей інструмент був зроблений для різних форм, враховуючи ковідні теж обмеження і підприємства, які організації, які постраждали, але це буде вже інструмент, який ми зможемо пропонувати. І ще один напрямок, який буде розширений теж в наступному році, це доступ до зрошування. Що означає, що кошти, які будуть в держпідтримці, будуть по наших планах більш активно розширені для доступу фермерів, які хочуть поставити зрошення. Тобто це буде компенсація там обладнання, компенсація різного рівня витрат для розширення зрошення саме в південних областях. Це перший напрямок. І другий, який спільно ведеться не тільки нашим міністерством, але і міністерством екології, це, оскільки в них Держводагентство є, це канали. Тобто, тому що одна справа в нас є дійсно можливості ще розширення поливу, виходячи з тих каналів, які є. І це дійсно ми плануємо активно ці програми розширити для того, щоб фермери змогли отримати доступ до коштів і зробити таке зрошення. Друге – це розширення самих каналів по зрошенню, тому що зараз десь 400 тисяч є під зрошуванням, 600, які можуть мати доступ теоретично. План, зрозуміло, є до 2 мільйонів дати доступ для фермерів, які потребують капітальні інвестиції в канали. Там спільно з Міністерством екології зараз на фінальних стадіях, зрозуміло, тут буде також, будемо звертатися за вашої підтримки депутатів і аграрного комітету, в тому числі об'єднання водокористувачів, один з базових законопроєктів, який, зрозуміло, що непростий і буде потребувати багато дискусії ще, але також він на виході і дасть можливість більш активно, не активно, а врегулювати питання саме розширення, реконструкції, аудиту існуючих систем водорозповсюдження і водосховищ, і каналів. От тому, напевно, відповідь така зараз.